Про те, що на Електроні робили телевізори, у ті часи знали усі. А от те, що це виробництво складало лише 10% усього виробітку, було посвячено лише вузьке коло людей. Самі ж працівники мали забувати про це відразу ж, як виходили за межі прохідної. Адже у ті часи за розголошення державної таємниці можна було поплатитися не лише посадою. У ті часи «Електрон» виготовляв телевізійну апаратуру для військового флоту. Авіаційні бортові системи наведення ракетної зброї класу «Повітря-Земля», системи самонаведення ракетної бомбової зброї, авіаційно-лазерно-прицільні системи. Також тут створювалася апаратура для космонавтики, авіакосмічні пілотажні тренажери, проекційна апаратура Центру управління космічними польотами, бортова телеапаратура орбітальних космічних станцій «Салют» та кораблів серії «Союз», радянсько-американського проекту «Союз Аполлон», міжнародної станції «Альфа», орбітального космічного безпілотного корабля «Буран». «Електрон» завжди входив в воєнно-промисловий комплекс, тому основне якби завдання було не телевізори, а робити для військово-промислового комплексу. Тобто з тою метою ви сюди приїхали? Так. Да. Ну і завдання переді мною стояло це. Тому мене, мабуть, і забрали із військових підприємств, з одного і другого, ми крім військової техніки. Ну, було тоді в ці часи товари широкого вжитку. Ну, це були такі невеличкі обсяги. З тих часів збереглося і багато кумедних історій навколо самого заводу і телевізорів «Електрон». Що наші електрони львівські, Боже, де їх тільки не було. Практично весь Радянський Союз був оснащений електронами. Я маю на увазі ці чорнобілі варіанти. Їх ними цікавився за кордон, оскільки в нас вони тоді були на трошечки дешевші, вони були як дефіцитні, їх дуже важко було дістати. Якщо, наприклад, по щирості казати, то, наприклад, поляки вони їздили сюди до Львова спеціально, щоб купити собі електрон. Але перевезти його в той момент, наприклад, десь за кордон, було дуже важко. Я, наприклад, пригадую такий цікавий момент, коли ми тримали три електрони купили, їхали з концертною поїздкою в Польщу, і нам їх треба було перевезти, але спосіб перевезення, ну, кожен шукав собі свій. Там можна було в багажник десь запхати, в лазі сховати і так далі. Ми везли відкрито. Це було дуже серйозно, коли митник зайшов, а ми зробили таке приспособлення, цю коробку від електрона поставили, і на неї поставили, вирізали спеціально таку дощечку з фанери і перекрили її таким обрусом. І ми собі грали в карти, там стояла в нас водичка, і ми собі грали в карти. Митник навіть туди не доходив, він не міг догадатися, що ми приспособилися таким способом якось перевезти телевізор. Ну і, звичайно, коли перевозили на польську територію, вже нам і там десь на концерти, нас зразу підходили до того, звідки ви приїхали, нас питали поляки, зразу казали, що ми, чи є телевізор. І я кажу, так, мама, телевізор. Як і русський? Я кажу, ні, український. А який? Я кажу, електрон. Що пан мовіє? То давай мені, бери. І я не пам'ятаю, правда, тоді ціни, яку ми правили за цей телевізор. Ну, в всякому разі ми собі тоді могли за цю ціну, яку ми, наприклад, продали телевізор, це було, ми собі могли накупляти якихось речей в Польщі, а в Польщі це були там і костюм якийсь купити і так далі, бо в нас тут була напруга з цим ділом. Но зато наші партійні боси ті возили мощно, красиво, по 5 штук могли собі дозволити. Через кордон спокійно. Був на заводі і час тотальної кризи. Теребінок не захотів здаватися. Може, дався в знаки старий гард, а може, просто зумів вчасно правильно проаналізувати ситуацію і вдало розставити пріоритети. У 1991 році «Електрон» став одним з перших акціонерних товариств. Акції «Електрону» зареєстровано у Міністерстві фінансів вже незалежної України під номером 1. У ті часи відвідини заводу були обов'язковим пунктом програми багатьох високопоставлених гостей міста. Так починалася вже новітня історія заводу. Ми вистояли ті 90-ті буремні переломні роки, коли була гіперінфляція, коли були різно багато причин для того, щоб підприємства зупинилися. Нам вдалося за 17 років праці щорічно виплачувати дивіденди акціонерам, наростаючим, звичайно,
еквівалентом. І це ми робимо кожний рік. І маємо на сьогоднішній день впевненість, що наші акціонери будуть і далі захищені в їх інтересах. Концерн «Електрон» пережив два спади в своєму розвитку, я маю на увазі щодо телевізорів. У 95-му році ми вперше зупинилися. Це було зв'язано з великою гіперінфляцією, яка була в країні. От, перенасиченням собівартості телевізора енергозатратами, які зростали, соціальною інфраструктурою, і ми змушені були зупинитися, переглянути концепцію взагалі телевізора. А у 2003 році це була друга зупинка телевізорів на рік. Це коли ринок був перенасичений товарами імпортними, відомими брендами, і в умовах жорсткої конкуренції виникло серйозне питання, яким чином розвивати телевізор, при тому, що в Україні практично не вироблялося нічого для того, щоб робити телевізори. Нема кінескопів, немає електронної активної пасивної бази. Тобто треба шукати солідних, серйозних партнерів за кордоном для того, щоб робити український телевізор. От ми практично рік-півтора потратили на те, щоб визначитися з тим, чи нам вертатися на ринок, чи взагалі забути, що такий бренд є в Україні. Нам прийшлося, мені як тоді заступнику президента було доручено ту справу, і нам прийшлося провести відповідне внутрішнє і зовнішнє маркетингове дослідження для того, щоб переконатися, що бренд, створений десятиліттями, наскільки сильний, що було нерозумно його сьогодні втратити. Навіть вам скажу чесно, була пропозиція від одної київської фірми, яка просто хотіла купити бренд «Електрон». Вони би самі на тому бренді робили якийсь товар, враховуючи те, що бренд настільки відомий, що в нього не треба було серйозно вкладувати гроші з точки зору реклами і просування цього товару. Ми переконалися, що на ринок треба вертатись, незважаючи на те, що ситуація надто складна на ринку. Ми практично сьогодні на рівних конкуруємо з відомими брендами – Самсунгами, Соні, Панасоніками і так далі. Тобто ми вже давно знаходимося в соті. Так от, у 2004 році ми прийшли до висновку, навіть в таких жорстких умовах конкуренції на ринок треба вертатися. Ми знайшли хорошого партнера, ми знайшли хорошу якісну продукцію. Адже кредо «Електрону» було завжди. Товар повинен бути дешевий, але в першу чергу повинен бути якісний. Відомий бренд і якість – це наша можливість працювати на ринку. Так от, з того часу ми вже четвертий рік, я маю на увазі оновлений варіант, знаходимося на ринку. Ну, слава Богу, дякуючи Богу, як кажуть, успішно. В тому плані, що навіть в таких складних умовах жорсткої конкуренції з відомими брендами, яких безумовно і можливості інакші, і рекламні можливості, адже по телевізору ви чуєте, Samsung через день активно просуває свій товар, нам вдається продавати товар, і з року на рік ми нарощуємо об'єм. Нині у Львові вже немає таких популярних колись фірмових магазинів «Електрон», та й про черги перед магазинами усі давно вже забули. Але, як виявилося, незмінним залишився попит на телевізори з логотипом «Електрон» у вже сучасних магазинах електротехніки. Це яскравим свідченням того, що «Електрон» продовжує працювати, а з його конвеєрів, які колись, сходять вже сучасні телевізори. У мене ще донині стоїть старий «Електрон». Якщо його зараз підключити до напруги, до сіті, то я щиро кажу, що він запрацює. Філософи древності стверджували, все тече і все міняється, і двічі в одну річку не війдеш. І наївно було б із ними сперечатися. І хоча нині про колишню славу доводиться лише і сумом згадувати, щось таке залишилося. І це щось спонукає нас з-поміж закордонного розмаїття товарів вибирати саме своє відоме з дитинства. Бо це щось таке близьке і рідне. Це наша львівська марка.